Гарячий чай, медикаменти та у разі потреби долікарська допомога. На КПВВ Новотроїцьке працює палатка від гуманітарної організації «Прем'єр Уржанс Інтернаціональ». Рятувальники теж мають подібний намет. Чим вони відрізняються, дізнавалася Оксана Несмачна. Лікар-анестезіолог першого добровольчого медичного шпиталю імені Пирогова Віктор Беліловець раніше працював на лінії фронту та допомагав здебільшого військовим. Наразі ж він допомагатиме тим, хто перетинає лінію розмежування. Мы можем дать квалифицированную медицинскую помощь населению, а также здесь есть пункт обогрева, соответственно, то, что нужно людям при переходе. Мы можем вызвать поддержку в виде скорой помощи, если будет что-то более тяжелое, и додержать пациента живым до приезда скорой помощи. Наразі представники гуманітарної організації «Прем'єр Уржанс Інтернаціональ» встановили на КПВВ Новотроїцьке намет. У ньому люди, які перетинають лінію розмежування, можуть зігрітися та отримати першу медичну допомогу. У нас здесь работают медики, это, как правило, доктор, медсестра. Люди могут прийти, обратиться, получить медицинскую помощь, померить давление, получить медикаменты, и при необходимости наши специалисты могут вызвать машину скорой помощи. 2 недели назад подобный пункт мы открыли в Марьинке, на КПВВ Марьинка. И также наша организация уже с августа месяца подобные пункты имеет на контроле в Майорске. Подібний пункт обігріву є також у рятувальників, однак головна відмінність у тому, що наметом від «Прем'єр Уржанс Інтернаціональ» зможуть скористатися ті, хто виїжджає з України, тоді як намет ДСНС розрахований для людей, які в'їжджають з непідконтрольної території та очікують паспортного контролю. У пункті обігріву рятувальників також є ковдри, гарячий чай та медикаменти для надання медичної допомоги. Це така сумка, в якій є для оказання средства, в общем, есть для оказания первой медицинской помощи. То, что в наших силах, то есть, а так в основном визиваємо скорую. Рятувальники кажуть, що можуть надати людям першу допомогу, але у складних випадках викликають швидку. Было, что вот люди обращались, что надо было срочно вызвать медиков, оказать помощь. 2 человека вот буквально были и с инфарктом там один, и в общем это, то есть такие вот случаи бывают даже, что это. Да, вызывали скорую, оказывали помощь, то есть человек дальше либо его госпитализировали, либо он дальше, после оказания помощи, дальше пересекал контрольно-пропускний пункт. Палатка від гуманітарної організації «Прем'єр Уржанс Інтернаціональ» працюватиме за графіком КПВВ Новотроїцьке та розрахована на 30 людей. Однак лікарі кажуть, що у разі потреби можуть працювати цілодобово. Оксана Несмачна, Павло Габелюк. До тебе.